До нашого етеру долучається Володимир Крейденко, народний депутат «Слуга народу». Пане Володимире, день добрий. Добрий день, слава Україні. Героям слава. Пане Володимире, ви ж депутат по Мелітопольському, здається, по Мелітополя, так? Ви звідти обиралися? Ні, я обирався по спискам, але родом я з Мелітополя, і це моє рідне місто. Тоді, якщо дозволите, кілька запитань все ж таки по Мелітополю, тому що, можливо, у вас там є якісь джерела інформації, ви можете принаймні розповісти про те, що відбувається зараз у місті, яка там ситуація? Ситуація дуже складна в місті, гуманітарна криза, російські окупанти кожен день викрадають проукраїнських активістів, людей, які мають українські позиції, які підтримують Україну і не хочуть жити під окупацію російських солдат. Тяжка ситуація з продуктами, тяжка ситуація з засобами гігієни, тяжка ситуація з тим, щоб покинути територію Мелітополя і переїхати хоча б в Запоріжжя, в контрольовану територію українськими військами. І, відповідно, ця блокада, ці відсутність можливості налагодження гуманітарних коридорів, вона ускладнює ситуацію і так непросту в місті Мелітополь. Ну, ми щойно спілкувалися з міським головою Іваном Федоровим, він нам розповідав так само про те, що росіяни вже навіть намагаються там рублі запроваджувати, принаймні в супермаркетах, які вони повідкривали, грабанули наші АТБ, віджали, да, назвали своїми супермаркетами, там вже здачу дають рублями. Є якісь, ви спостерігаєте за цією ситуацією, є якесь розуміння, як вони далі будуть насаджувати оцю от свою, рубльову зону, як вони взагалі намагатимуться відгородити українців одних від одних, окуповані території тимчасово від неокупованих, тобто в який спосіб вони зараз будуть маркувати себе там? Ну, ми бачимо їх політику нав'язування рублів, нав'язування там додаткових якихось прапорів незрозумілих чи Радянського Союзу, чи Російської Федерації. Це все не сприймається в місті, а не сприймається і не використовується в більшості своєму. Мелітопольці не користуються цими російськими рублями і, відповідно, знаходяться вдома і чекають, поки українські війська звільнять цю територію. І українці кожен день мені пишуть, що і мелітопольці кожен день пишуть, що ми чекаємо Україну, українську армію якомога скоріше. І в цьому дійсно є, знаєте, така надія певна на те, що Мелітополь не зламається, мелітопольці не зламаються, і вони будуть стояти за Україну, за своє рідне місто і за всіх українців до кінця. Скажіть, будь ласка, дуже багато інформації надходить про те, що от саме в південних регіонах, тимчасово окупованих, росіяни починають займатися грабунком. Зокрема, грабують зернові склади, вивозять продукцію аграрну, вивозять овочі, яких дуже багато з тепличних господарств. Що кажуть підприємці, як із цим справи? Грабують чи вже відграбували? Ви знаєте, такий підхід, коли грабується, вивозиться техніка сільхоз, коли грабуються склади, коли вивозиться продукти харчування, це ознака того, що росіяни довго там не затримаються. Вони не планують залишатися на цій території, і вони розуміють, що найближчим часом українські війська виб'ють їх з території Мелітополя, і їм прийдеться забиратися назад до Росії. Але ми розуміємо, що вони не тільки їх філософія воровати унітази, їх філософія забрати мікрохвильовки чи холодильники. І чим більше вони награбують сьогодні і зараз, тим більше у них залишиться в їх Російській Федерації. Але питання в тому, що наші фермери, наші люди не сприймають цього. Зрозуміло, що ці грабунки, вони показують реальне обличчя Російської Федерації, російської влади і російських солдат. Тобто вони продовжують зараз все оце от робити. Вони продовжують забирати зерно, збіжжя, інше, там, кукурудзу, і це все вивозять туди в бік Криму.
Ну, з історії ми знаємо, що Російська Федерація і росіяни не вміють впоратися з землею, на відміну від українців. Українці завжди знають, як справлятися з садами, як їх вирощувати, як вирощувати пшеницю, інші збіжжя. І ми завжди славимося тим, що ми у нас гарні урожаї і ми вміємо вправлятися. Зараз посівну вони зривають по Запорізькій області, вони зривають по Мілітопольському району. І ці грабунки, ну, вони врешті-решт приведуть до того, що наші війська звільнять Мелітополь, і ті збитки, які були завдані російськими солдатами, вони будуть забрані з Російської Федерації через репарації, через інші виплати, через міжнародні суди, і все буде повернуто нашим громадянам. Добре, якщо є така інформація, або ви можете про неї сказати, скажіть, оцей спротив, партизанський рух, тихим сапом, як кажуть українці, відбувається, яку шкоду окупантам завдають, ну, не знаю, ці самі партизанські дії? Ну, наскільки я знаю, з відкритих джерел, дійсно, партизанський рух є, він постійно намагається завдати клопоту і, як кажуть, вбити більше російських солдат, які знущаються над звичайними мелітопольцями, знущаються над українцями, вбивають дітей, гвалтують жінок. То, безумовно, цей спротив є. Він, зрозуміло, що не публічний, і він направлений на те, щоб, як кажуть, вночі, коли ніхто не бачить, можна було робити ту справу, яка буде наближати нашу перемогу і давати змогу нашим військам швидше зайти на територію Мелітополя і звільнити, і вибити цього негідника, цих окупантів. Володимире, дякую вам за участь у програмі. Володимир Криденко, народний депутат «Слуга народу», був з нами, говорили про ситуацію в Мелітополі і в Мелітопольському районі, взагалі Запорізькій області, звідки обирався по спискам Володимир Криденко до Верховної Ради. Залізничний